Одеська національна академія харчових технологій. Кращі традиції інженерної освіти з 1902 року. Якісна освіта. Успішне майбутнє. Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ввечері у нас в гостях представники Одеської національної академії харчових технологій з ректором академії Богданом Єгоровим і директором Центру управління прийому на навчання Наталою Кордзая. Ми будемо говорити про навчання в цьому чудовому закладі з багатою історією. Розповідайте про академію. Я, в першу чергу, хочу привітатися зі всіма жителями Миколаївщини і думаю, що багато хто із них і знає про нашу академію, тому що ми досить таки часті гості у вас на телебаченні. В академії навчається багато випускників миколаївських шкіл. Багато випускників потім повертаються на роботу і працюють на підприємствах харчової переробної промисловості Миколаївщини. І я хотів би зазначити, що ми не стоїмо на місці, ми весь час розвиваємося, як вищий навчальний заклад. І ось ми були останній раз, зараз сидів, пригадав, в минулому році приблизно цей самий час. За цей рік у нас сталося багато змін, і саме про це я хотів би розповісти. Ну, в першу чергу, у нас на сьогоднішній день 11 тисяч студентів. До складу академії входять 4 науково-навчальних інститути, 11 факультетів, а також входять Одеський технічний коледж і ще 3 технікуми. З дуже широким переліком спеціальностей за рівнем молодший спеціаліст. За рівнем бакалавр ми маємо 21 напрям, збільшили порівняно з минулим роком, і за рівнем магістратури, підготовки магістрів, ми маємо 42 спеціальності. Тобто на сьогоднішній день ми практично завершили формування переліку напрямів спеціальностей з усіма рівнями вищої освіти в нашій країні, для того, щоб задовольнити проблеми наших промислових партнерів, бізнесу, у висококваліфікованих фахівцях різних спрямувань. І наша академія здатна забезпечити сьогодні будь-яке підприємство, починаючи від технологів, механіків, спеціалістів з КПА, айтішників, чи як їх сказати, да, назвати, до бухгалтерів, до економістів, товарознавців. Ну, перелік, я говорю, 21 напрям і 42 спеціальності. Але відбулися ще деякі зміни. Ви знаєте, ми коли багато працюємо, ми себе не бачимо зі сторони, і тоді здається, що все так, як і було колись. Але нас оцінюють, нас бачить якраз професійна спільнота. І до наших здобутків додалися ще дуже важливі. У минулому році ми пройшли вперше в своїй історії сертифікацію Міжнародного центру сертифікаційного за системою стандартів ISO. І отримали стандарт ISO 9001-2008. Всього в Україні, ви знаєте, біля 350 вищих навчальних закладів. І тільки 17 з них мають такий сертифікат. Ми пишаємося тим, що ми його отримали в минулому році, але ще більше пишаємося тим, що в цьому році ми його підтвердили. Виявилося, що процедура підтвердження – вона ще більш складна, ніж отримання цього сертифікату, оскільки він засвідчує рівень кваліфікації у здійсненні менеджменту у відповідній галузі. В даному випадку це в галузі надання освітніх послуг, а також проведення наукового дослідження і підвищення кваліфікації працівників промисловості. Ми витримали потужне випробування. Ми цим пишаємось. Але це ж не кінець, це тільки початок. ISO 9001 – це перший рівень, складний такий рівень систем стандартів. Наступний рівень – це система стандартів HASP, але вона в меншій мірі стосується вищих навчальних закладів. А от стандарти GMP є одним із найвищих рівнів стандартів по забезпеченню виробництва безпечної продукції. Ну, до харчової продукції це в першу чергу має дуже велике відношення. І ми пишаємося тим, що саме в цьому році, в 2015 році вже, Європейський центр сертифікації при ЄС включив нашу академію до числа 6 університетів Європи, до проєкту GMP плюс академія. І ми сьогодні увійшли до цього цікавого проєкту, ми пройшли навчання і так далі, і маємо на сьогоднішній день право проводити сертифікацію, здійснювати аудит підприємств Центральної і Східної Європи, тобто не тільки України. Це надзвичайно висока відповідальність.
Але наш колектив готовий до цього нового випробування і думаю, що ми з честю його також пройдемо. Якщо ви отримали право здійснювати аудит, це говорить про те, що ви не тільки навчаєте майбутніх спеціалістів, тобто у вас є і наукова робота, безумовно, так, ведеться, і не тільки в рамках університетських, скажімо так, а що ви можете на практиці щось втілювати, так, практично. Справа в тому, що, ви знаєте, ця теза, вона набула широкого поширення ще в минулому столітті, наприкінці самому, що саме наука повинна бути попереду, тобто викладач, який не займається науковими дослідженнями, не впроваджує результати, це поганий викладач. Він може бути гарним вчителем, але не викладачем вищого навчального закладу. У нас всі викладачі залучені таким чи іншим чином до наукової роботи. Безумовно, в різній мірі це теж можна зрозуміти, але практично всі. І а практичні розробки якісь, які втілюються потім на підприємстві, ну, є такі? Так, я можу назвати такий приклад. В цьому році, в 2015 році, колектив науковців нашої академії подав роботу на здобуття державної премії Комітету державної премії України в галузі науки і техніки. Це комплекс наукових розробок і результатів під назвою «Система енергоефективних технологій зберігання та переробки зерна в харчові і кормові продукти». Ну, ви розумієте, що подати таку роботу – це дійсно треба мати вагомий результат. Я тільки зазначу, не буду говорити про зміст цієї роботи, я тільки один результат наведу – економічний результат. Реальний економічний ефект, не очікуваний, не розрахунковий, а реальний, який підтверджений сьогодні бізнесом. 3,7 мільярди гривень. Це той наш внесок академії у розвиток держави, у формування бюджету, створення робочих місць і таке інше. Сьогодні я хотів би ще зазначити, що в академії якраз ось про те, що ви, дякую, нагадали про науку, це дуже важливо, тому що це якраз і є родзинка нашої моделі підготовки фахівців з вищою освітою, надання вищої освіти через наукові дослідження. І сьогодні наші студенти залучаються до олімпіад, до конкурсів різноманітних. Вони приймають участь, беруть участь у роботі технічних гуртків. У нас створено 24 найсучасніших лабораторії, де студенти проходять таке навчання. І ось все це загалом разом із моделлю виховної роботи, яка налаштована на підготовку лідерів і розвиток лідерських характеристик людини, які так сьогодні потрібні на виробництві. Це дало нам змогу готувати і надалі високоякісних фахівців. За всю історію наша академія підготувала 65 тисяч інженерних кадрів, уявляєте? І більшість з них стали висококваліфікованими спеціалістами, керівниками підприємств, організацій. Навіть є серед них президенти і прем'єр-міністри інших країн. До речі, щодо Миколаївщини. Сьогодні тут працює один із наших найвидатніших випускників, Водотурський Олексій Йосипович, ви знаєте, це його ім'я пов'язано нерозривно з компанією «Ніболон», одним із найуспішніших сільськогосподарських підприємств, лідерів з виробництва та експорту зерна за межі України. Ми пишаємося тим, що він здобув якісні знання свого часу, але і він не забуває про академію, і здійснюються тісні зв'язки, він є почесним доктором нашої академії. Ну і ми так говоримо з вами про таких вагомих випускників і так далі. Все-таки як же попасти в академію? Да, я думаю, що клієнтів, тому що може хтось і захотів уже. Так, уже нас послухали, вас послухали, і вже ж сидять, і як же ж туди потрапити? Так що потрібно для того, щоб навчатися у цьому. Я думаю, краще на це питання відповість Нателла, вона так. Керівник центру управління прийомом на навчання. Да. І особливості що надо прийому зробити уже зараз? Вот, октябрь месяц. Ну, уже сейчас, как минимум, можно записываться к нам, да, заходить на сайт однозначно наш, смотреть, что интересует, разбираться в структуре. Затем у нас есть такое понятие, как день открытых дверей. Вот ближайший день открытых дверей завтра у нас будет. Может быть, кто-то успеет, может быть, кто-то захочет. Мы всех приглашаем, ждем. Начало в 10 утра. После в 12 начнется у нас барбекю-шоу, посвященное дню рождения Академии. Ну и потом можно смотреть мероприятия на сайте, какие происходят. И к тому же можно записываться. У нас есть общеакадемические экскурсии. Тоже запись по телефону может быть, либо на сайте. Телефон 8048, это код Одессы, 712 40
67. Вы записываетесь, в любое время мы под вас подстроимся, проведем любую, какую вы захотите, экскурсию, и добро пожаловать к нам. Ребята, которые планируют, допустим, поступить в академию вот уже в этом году, в следующем, в 16-м, что можно сделать уже сейчас в том плане, чтобы, может быть, какие-то существуют курсы, они наверняка существуют, может быть, какие-то существуют программы для будущих абитуриентов. И если они есть, то на что они направлены? Это по определенным специальностям, это какой-то общий курс для того, чтобы сдать, ну, сейчас у нас загальное незалежное оценивание, так, однако, наверное, какие-то специфические все-таки знания должны быть. Что можно сделать? Есть у нас подготовительное отделение, которое включает в себя подготовительные курсы к ЗНО. Они существуют очно, заочная форма, тоже есть много видов. Я имею в виду более длинные, более короткие курсы. Курсы подготавливают в основном к ЗНО, то есть там 4-5 предметов есть тоже на выбор, человек может выбрать все, что захочет. Ну и к тому же можно, хочется отметить, что окончание этих курсов дает 10% конкурсному баллу, 5% конкурсному баллу, это около 10 баллов, то есть до 10 баллов конкурсному баллу. То бонус есть уже такой шанс такой, увеличивается, да? Я вот тільки ще хотів би, пані Катерино, зазначити, добавити, я перепрошую, але ви спитали, що саме зараз можна робити? Да. Окрім того, що курси, я хотів би звернути увагу майбутніх абітурієнтів на те, що Одеська національна академія харчової технології у цьому році змінювати свої тести на всі напрями і спеціальності не буде. Тобто вони залишаються тими, якими були минулого року. І це чим можна це побачити. Добре для абітурієнтів? Це можна побачити на сайті. Добре це тим, що можна вже сьогодні визначитися, на які тести записуватися. Дуже часто, ви знаєте, от у мене цього року було десь більше десятка відвідувачів, які приходили скаржитися, що їм робити. Оскільки вони мріяли стати хтось харчовиком, хтось холодильщиком, хтось автоматчиком, але не обрали ті тести, які потрібно, і їх набір тестів не відповідав. Ну, ми нічого в такому разі не можемо зробити, це треба робити на початку. Тобто зараз саме час визначитися. Крім того, я хотів би ще звернути увагу, у минулому році було вперше введено правила прийому пріоритетність. Тобто кожен абітурієнт раніше, як і раніше, мав право подати в 5 вищих навчальних закладів на 3 напрями. Тобто загалом 15 заяв міг подати. То якщо позаминулого року це носило такий хаотичний характер, то в цьому році його Міністерство освіти і науки України упорядкувало. Тобто зараз, вказуючи 15 напрямів, якщо на всі 15 записався, маєш указати, який же з них перший. Треба дуже добре подумати перед тим, як робити такий вибір. Тому що, знову ж таки, правила гри змінювалися навіть і протягом прийому, і постраждали якраз ті, хто не визначився наперед, тобто поставили надто високу планку перед собою, тільки Київський вуз, тільки Тараса Шевченка, а потім трагедія, не проходить за конкурсом, а правила змінились і не попав і до нас. Тобто треба реально визначати свої можливості. І не думати, що якщо у тебе недостатньо високий бал, то у тебе вже немає великого майбутнє. Навпаки, в академії створений такий механізм надання освітньої вищої освіти, який дозволяє абітурієнтам, школярам з якимись прогалинами, з математики чи хімії і так далі, з інших дисциплін, здобути, все-таки їх ліквідувати, ці прогалини, і рухатися далі. Саме головне – це бажання. Якщо воно є, для цього воно створено всі умови. І надолужити можна те, що безумовно там щось не знаєш. Не треба боятися, треба визначити просто і сказати самому собі правду, що я знаю, чого я не знаю. Не говорити того, що я чогось боюся, через це буду мовчати. Ні, признайся сам собі. Приходь до нас, а ми все допоможемо виправити. Так, ми вже вступили в академію, так вже все нормально, ми вже студенти. Так, протягом навчання, які є преференції для ваших студентів? От вони навчаються, отримують якісні знання, але ще що вони можуть робити? Стажування, якісь розваги, розвиток особистості, творчих яких здібностей. Тут перелік настільки великий, що не про все розкажеш. Ну, щось таке основне. Я буду тільки приклади наводити. Так, перше, у нас є все для того, щоб займатися спортом,
І у нас багато серед студентів чемпіонів України, Європи, світу з різних видів спорту. Є все, щоб займатися успішно художньою самодіяльністю. І як ми це успішно робимо, можна засвідчити хоча б таким фактом, що 4 роки поспіль студенти нашої академії виграють серед всіх одеських університетів перше місце в обої з художньої самодіяльності. Це вже 4 роки підряд, так що це свідчить про певний рівень. Є всі умови для того, щоб займатися наукою, 24 найсучасніших лабораторії. Бібліотека, до речі, наша визнана науково-технічна бібліотека, однією з найкращих в Україні профільних бібліотек. Wi-Fi зони і так далі, рекреаційні куточки для відпочинку. Але ще що цікаво, ми налаштували навчальний процес таким чином, щоб поєднати теорію і практику. Тому що, знаєте, ці часи, коли приходить випускник на виробництво і взагалі не може зрозуміти, куди він попав, вони вже в минулому. Сьогодні бізнеси, промисловці хочуть бачити людину більш-менш підготовлену, яка вже знає основи, ази, які треба ще трішечки допомогти, адаптуватися, і він тоді одразу починає ефективно працювати. Ми скоротили цей період адаптації саме завдяки виробничій практиці. Причому не тільки студентів, а і викладачів. От тут ми один із небагатьох вищих навчальних закладів, які робить це регулярно. І я вдячний нашим промисловим партнерам, керівникам, власникам зернопереробних, харчових та інших підприємств, які дозволяють стажуватися нашим викладачам по 2 тижні у весняному та осінньому семестрах. Ну і крім того, ви знаєте, ми цінуємо намагання наших студентів знати мову іноземну, попасти на провідні підприємства, хоча сьогодні в Україні якраз побудовані самі нові, самі сучасні зернопереробні харчові підприємства. Але ми маємо тісний зв'язок із зарубіжними партнерами, і тому, от скажу, минулого року у нас 285 студентів пройшли стажування на харчових, зернопереробних та інших підприємствах Сполучених Штатів, Канади, Італії, Німеччини, Франції, я не всі країни, Туреччина, Великобританія, я не всі навіть назву. Але що цікаво, що більшість із них проживають в сім'ях, які приймають участь у таких проєктах. Ну, тобто і таким чином ще краще визначають цю змову і історію тієї країни. Це, вони приїжджають звідти зовсім іншими людьми. Ви знаєте, це дуже цікаво. Тому є шанс, але треба ще, у нас є час, так. І абітурієнтів є ще час. Я вас дуже прошу, зверніть увагу на англійську мову, хоча б іншу іноземну мову, для того, щоб прийти більш підготовленим. Тим більше, що наше міністерство, воно так чітко сказало про те, що міністр освіти, про те, що в англійська мова... Ну, скажімо, так, у нас в академії читаються лекції не тільки професурою, яка працює сьогодні в Одеській національній академії харчових технологій. Читають лекції іноді по скайпу провідні фахівці з інших університетів. Скажімо, нещодавно була лекція професора Пітера Сурая із університету Глазго, Великобританія. Він знає українську, російську, вірніше, мову, але деякі фрагменти читає англійською, і треба бути готовим так, до цього. Не все можливо перевести, особливо якщо це терміни, такі специфічні технічні терміни. У нас хвилина залишається для того, щоб випускники працевлаштування, тому що навчатися це добре, але в деяких вишах є така проблема з працевлаштуванням. Ваші випускники на цієї що вони мають проблеми у нас немає, тому що у нас ведеться курс підготовки студентів до працевлаштування, тобто це і лекції, і практика з розробки свого резюме та презентації самого себе як лідера і висококваліфікованого фахівця. У нас працює клуб роботодавців, у складі якого понад 318 компаній, корпорацій, і вони щорічно проходять акредитацію на предмет відповідності за рівнем зарплати, соціальних вимог, яких ми вимагаємо для наших студентів. Тобто ми студентів захищаємо, допускаючи до участі у ярмарку вакансій саме провідні компанії. Де знаходиться, тому що час впливає? Одеська національна академія харчової технології знаходиться в Одесі за адресою Канатна 112. І ось ви її можете побачити, як вона виглядає. І хочу зазначити, що її двері весь час відкриті для талановитої молоді. Чекаємо Дякую. На вас. Будемо раді надати якісну освіту. Дуже дякую за те, що ви були з нами сьогодні. Приїжджайте до нас іще з новою інформацією, з цікавою інформацією. Будемо сподіватися, що миколаївські студенти будуть навчатися в Одесі у сусідів і будуть опановувати ті знання, які ви надаєте. Я дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви
були з нами цей час. Канат на 112, Одеська Національна академія харчових технологій. Будь ласка, набирайте у інтернеті, шукайте сайт, дізнавайтеся більше інформації, і, можливо, саме ваша дитина вступить цього року до Національної академії харчових технологій в Одесі. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі телеканалу «Миколаїв». На все добре. Твої знання, успіх та впевненість. Одеська національна академія харчових технологій.